Недовго окупанти тішилися, а потім почали плакати. От вони, російські найомники. Или тут русских наемников, которые за Украину были. Паспорта їхні, все тут. 21 квітня Z-канали радісно опублікували відео російських військових під очеретину, які стверджували, що знищили зрадників з РДК і показували цілу групу 200-х. Вбиті були у формі НАТО, а із собою мали російські паспорти. Скорше за все готувався характер провокації, яка мала на меті саме от проведення інформаційно-психологічних операцій російськими спецслужбами. Але неузгодженість дій і відсутність відповідно комунікації привела до тих випадків, які ми маємо. Два дні росіяни раділи знищенню солдат, аж поки не виявили, що ці солдати – російські військові з 30-ї бригади, яких вбили, виходить, свої ж. Один підрозділ російської окупаційної армії потрапив під перехресний вогонь іншого підрозділу російської окупаційної армії. Підрозділи регулярної армії постійно або знаходяться під ударами власної авіації, чи то засоби ураження ствольно-реактивної артилерії, або відповідно йдеться про те, що незлагодженість, відсутність комунікації, відсутність засобів зв'язку приводить до безпосереднього боєзіткнення між різними підрозділами окупаційної армії. Одного із окупантів навіть вийшло ідентифікувати. Ним виявився директор школи з Кемерово Андрій Шинкаренко. Спочатку, відповідно, пішли переможні реляції з приводу знищення військовослужбовців Збройних сил України, а потім, коли дійшло до відповідної оперативної перевірки інформації, коли група, яка підпорядковувалася, скорше за все, ГРУ Генштаба Російської Федерації, не вийшла на зв'язок, стало зрозуміло, що сталася, як вони кажуть, нештатна ситуація. Довго не видумуючи, пропагандисти вирішили переграти, так би мовити, ситуацію і сказали, що російська штурмова група загинула в бою зі Збройними силами України. Показати недолугість ситуації внутрішньому споживачеві, що від вже дружнього вогню, я ще раз підкреслю, скажімо, втрати не тільки ВКС і військово-морського флоту, а відповідно і вже й сухопутної компоненти, ну це занадто навіть для такої країни, як Російська Федерація. Тому і розгойдується версія про відповідно український слід або дотичність підрозділів до Збройних сил України чи російських добровольчих формувань. Те, що сталося, а саме смерті російських солдат, не поодинокий випадок у російській армії. Власне, російська ВКС раз по разу стає в зоні ураження відповідно власних систем ППО, і це пояснюють так званим дружнім вогнем, то немає жодних, скажімо, підстав вважати, що ситуація безпосередньо на лінії бойового зіткнення сухопутних військ країни-окупанта чимось відрізняється. Причому варто говорити про те, що сьогодні надійшло повідомлення з Білгородської області, що Росія вчергово, а це вже 21-й випадок, скинула власні ракети на власні території. Мовиться про селище Красне Білгородської області. Це 21-й випадок так званого самосходження боєприпасу. Можемо констатувати, що росіяни через свою ж халатність гинуть, ще навіть не дійшовши в Україну. Натомість Кремль та його підлабузники вішають собі чергові медальки про нібито знищення солдатів ЗСУ чи РДК, як було цього разу. А гинуть ті же власні солдати, на яких їм відверто байдуже. Головне – показати красиву картинку і оголосити про чергову псевдоперемогу.